Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та хрумкі курячі крильця в клярі. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідні курячі крила. У мене 1 кг, я їх одразу помила. І тепер солимо за своїм смаком. І перемішуємо все ретельно. Відставляємо поки що в сторону. В окремій мисочці поєднуємо 1 білок, 1 столову ложку крохмалю, у мене картопляний, та приправу для курки, теж 1 столова ложка. Приправу та спеції різні використовуються за своїм смаком. Збиваємо вилочкою все до однорідності. Виливаємо все в миску до курячих крил і ретельно перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо маринуватись хоча б на 4 години, ще краще на ніч. Минула ніч я дістала крильця з холодильника, забираємо харчову плівку і все ретельно перемішуємо, тому що крохмаль осідає на низ. Можете одразу ставити сковорідку на вогонь, розігрівати та додавати рослинну олію. Сковорідку обов'язково добре розігрійте, щоб шкірка не пристала до дна. І виложуємо квіточкою. Жаримо до готовності з двох сторін на середньому вогні до гарного золотистого кольору. Коли будете повертати їх на другу сторону, раджу сковорідку відставити або зробити менший вогонь, щоб не стріляла олія. Коли вони гарно ось так підрум'янились, перевертаємо. Крильця готові. Я їх ще трішечки повертала з однієї сторони на іншу. Тепер виложуємо їх зі сковорідки на паперовий рушничок, щоб забрати зайву олію. І жаримо таким же методом наступні крила. Ось і все, друзі, крильця готові. Вони зараз ще гарячі і мають дуже смачну хрумку шкуринку. Я раджу обов'язково вам їх приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.